Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги. З вашого дозволу, пане Любомир, я спочатку спробую відповісти якраз на питання, яке ви поставили. Краще об'єднати, роз'єднати, ще раз об'єднати, що взагалі робити? Насправді, як людина, яка доволі довгий час працювала і зараз працює в податковій, має досвід бізнесу, державної служби, в інших інституціях, можу сказати, дискусію про реформу податкової служби, взагалі податкової системи, я спостерігаю, ну, щонайменше останні років 20. І єдине, мабуть, в чому сходилися усі експерти, бо далі вони усі розходились кожен на свої позиції, це те, що ця реформа потрібна. Були намагання зробити реформу всього разом, об'єднавши. Перша спроба – це Міндоходів, яка, зрештою, закінчилася дуже невдало. Друга спроба – Державна фіскальна служба. Але, зрештою, маємо розуміти, що чим більша інституція, чим більше повноважень вона має, тим більше навантаження виникає на її керівника. І якщо керівництво, поточне управління такою великою системою – це задача більш-менш, скажімо так, посильна, то намагання ще і провести системні зміни, а фактично та ж сама фіскальна служба об'єднувала в собі митний контроль, митну справу, податкову справу та ще і правоохоронну функцію. Ну, мабуть, це виявилося занадто для будь-якої людини, тому, враховуючи потребу в системному реформуванні, позиція, яка була підтримана, до речі, міжнародними партнерами України, про те, що краще розділити ці служби на три складові, тобто окрема правоохоронна функція, окрема митна справа, окрема податкова справа, провести реформу кожної з цих складових і далі вже її, скажімо так, реалізовувати, можливо, в якихось інших формах, але після того, як цілі реформи будуть досягнути, це було правильне рішення. Тепер, що стосується питання, власне, реформування податкової служби. Якщо можна, наступний слайд. Дякую. Отже, як ви цілком правильно зазначили, реформа податкової служби фактично розпочалася в 2018 році. Але, як на моя особиста позиція і позиція чинної команди податкової служби, головне питання будь-якої реформи, якою мети ми намагаємося досягти. Бо реформування заради реформування, воно не створює нічого, крім проблем. На початковому етапі було, в принципі, визначені вірні цілі, але з однією великою помилкою. Ми її фактично підкреслили. Це перша, скажімо так, перша мета, перша місія реформованої податкової служби, як вона була сформульована ще в 2019 році. Ефективно адмініструємо податки, надаємо якісні послуги і, як наслідок, забезпечуємо надходження до бюджету. А оце була, як на нас, ключова і системна помилка. Державна податкова служба не може забезпечувати сама по собі надходження. Ми не займаємося підприємницькою діяльністю, ми не займаємося бізнесом, а податки ми сплачуємо, в принципі, зі своїх заробітних плат і все. Податки сплачує бізнес. Це необхідно усвідомити, і ми це усвідомлюємо, і ми стаємо на цій позиції. Завдання податкової служби – створити ті умови, за яких бізнес сплатить ці податки. І саме так ми сформулювали мету, місію податкової служби, яка постійно, кожного дня має втілюватися у життя. Ми є транспарентною, сучасною, технологічною податковою службою, яка надає якісні та зручні послуги платникам податків, ефективно адмініструє податки, збори і платежі і виявляє нетерпімість до корупції. На нашу думку, це є ті умови, за яких бізнес сплачує податки. Питання, а як же ж податкові надходження? Ми їх розглядаємо лише як результат процесу нашої роботи, а не нашу місію. Тобто ми розглядаємо це як фактично той комплексний, інтегральний і лише один з результатів, які отримує суспільство, якщо податкова служба дотримується цієї місії. А ще він отримує належний бізнес-клімат, а ще він отримує сприятливе підприємницьке середовище, і все разом нам дозволяє рухатися на шляху економічного розвитку. Наступний слайд, будь ласка.
фактично один з елементів реформи і той елемент, на який звертали дуже серйозну увагу міжнародні партнери України, це перетворення податкової служби на єдину юридичну особу. Я знаю, що це, ну, ця новина так пройшла якось для багатьох повз, або багато хто навіть не зрозумів, а що в цьому такого? Ну, там, єдина чи не єдина? Насправді це питання було одним з ключових, бо ще з часів фактично свого формування на початку 90-х сама структура податкової служби була створена таким чином, що ми мали одну центральну податкову службу і 27 регіональних, які фактично були такими маленькими ДПС в ДПС. З усіма наслідками щодо керованості, з усіма наслідками щодо ефективності взаємодії з платниками податків. І зрештою це мало дуже негативні наслідки для роботи податкової служби. Тому сьогодні податкова служба – це єдина система, яка очолюється єдиною особою, що має всі необхідні повноваження і несе відповідальність за її роботу. Наступний слайд, будь ласка. Це ті, скажімо так, попередні результати, які ми вже можемо сказати за фактично останній рік роботи служби. Як ми вже зазначали в нашій місії, і в принципі я б хотів сказати, що можна сформулювати дуже гарну місію, але головне питання, яким практичним змістом ви зможете її наповнити. Тому те, що, про що ми казали, те, що ми сформулювали, ми намагалися надати цьому практичний зміст. Якщо ми кажемо про сервіси, то це інформування платників податків, це надання їм можливості отримати від податкової служби консультативну підтримку, зручно, на, скажімо так, за обраними ними методами спілкуватися з нами. Одне, скажімо так, з перших місць цьому займає якраз, по-перше, електронний документообіг, по-друге, створення тих сервісів, які платники податків можуть використовувати. На сьогодні у нас 2,6 мільйона платників – це без урахування фізичних осіб, які не є суб'єктами підприємницької діяльності, які тільки електронних документів для нас надіслали, ви бачите цифру. І ці документи опрацьовані, ці документи знаходяться на своїх належних місцях, ці документи беруть участь у роботі системи оподаткування. Наступний слайд, будь ласка. Наступна ключова позиція для нас – це транспарентність. Знов таки, транспарентність, прозорість. Що ми вкладаємо в це визначення? Податкова служба має бути зрозумілою. Зрозумілою для всіх. Для суспільства, яке має розуміти, що і як воно робить. Для чого податкова служба існує. Як вона діє в інтересах суспільства. По-друге, для бізнесу, як для частини цього суспільства, податкова служба має бути щодня відкритою, має бути партнером. Підкреслюю, партнер не передбачає, що ми завжди і у всьому згодні. Контролююча функція в нас так само залишається одним з елементів нашої роботи. Але відвертий діалог, пояснення відверте, підкреслюю, наших позицій, яке ми кожного дня реалізуємо у співпраці з бізнес-асоціаціями. Це Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата, це підтримка наших партнерів, це Асоціація платників податків України і багато-багато інших. Я просто усіх, чесно, ми б не змогли розмістити на слайді. Але, шановні друзі, якщо хтось туди не потрапив, повірте, не з неповаги, чи не через те, що ми віддаємо менше значення співпраці з вами. Для нас важлива співпраця з кожним підприємцям, з кожним платником податків. Крім того, транспарентність ми так само розуміємо як контрольованість і підзвітність податкової служби. Це і парламентський контроль, це і контроль з боку органів, покликаних захищати права підприємців, в першу чергу Ради бізнес-омбудсмена, і ми з ними дуже ефективно співпрацюємо, причому постійно і системно, це не відбувається там інколи, колись, коли там в когось з нас є час. Ця робота зараз побудована на системній основі, яка здійснюється щодня. І саме в цьому ми і розуміємо нашу транспарентність для суспільства. Кожного дня суспільство має і може дізнатися про те, що і як ми робимо.
Я можу сказати, що ми так само дуже активно використовуємо всі доступні нам канали комунікації з суспільством, а також створюємо нові. І хоча в цьому році і в минулому нам довелося пережити декілька доволі потужних інформаційних атак, але саме завдяки оцій нашій транспарентності, відкритості і готовності до комунікації, їх мета не була досягнута. І так, ми переконані, буде і надалі. Наступний слайд, будь ласка. Пане Євгене, буквально півхвилинки. Все, я зрозумів. Власне кажучи, тоді ми не будемо тут довго залишатися. Попрошу ще раз, ще наступний слайд. Дякую. Це якраз ті самі надходження, про які я не хочу багато казати, крім одного. Ми дякуємо бізнесу за те, що він, по-перше, повірив нам, і, по-друге, за те, що завдяки нашій співпраці, постійній співпраці з бізнесом, ми змогли створити умови, за яких конкуренція з боку тіньового бізнесу була зменшена. Завдяки тому, що ми зменшуємо обсяг тіні в економіці, завдяки цьому легальний бізнес має можливість розширювати свої операції і сплачувати з них податки. Результат ми можемо бачити на слайді. Якщо в два попередні роки, 18-й, коли реформа служби тільки планувалася, і 19-й, який вона хоч і розпочалася, але, як на нас, не дуже ефективно, ми мали зростання надходжень, трошки більше за зростання номінального ВВП, як інтегральної бази, то 20-й рік нам наочно демонструє ситуацію. Зростання номінального ВВП фактично в межах статистичної похибки, загальне зростання податкових надходжень 13%, а зростання надходжень з податку на додану вартість, який, скажімо так, взагалі в нас називають одним з найбільш корумпованих, 36%. І найголовніше при цьому – це те, що це зростання відбулося разом зі зростанням обсягів реалізації. Тобто, в карантинний рік, коли весь світ занурився в економічну кризу, платники податків в Україні змогли збільшити легальні обсяги реалізації. Про що це говорить? Про те, що це відбувається за рахунок того, що частина тіньового сектору посунулася, і в це поле змогли прийти платники податків. Друге для нас дуже важливе питання – це те, що в минулому році ми забезпечили повне відшкодування податку на додану вартість згідно поданим бізнесом заявками. І це, як на нас, одна з найкращих форм підтримки, яку ми тільки могли бізнесу надати. Бо можна казати все, що завгодно, але якщо в тебе інвестиція здорожчується на 20% через несвоєчасне повернення ПДВ, решта значення не має. Пане Євгене, дуже дякую.